І тему війни новинами із аналітикою з поля бою фіналізуємо із нашим останнім на сьогодні гостем. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», доєднується до ефіру «Головне за день». Раді вас бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Слава Україні! Відчуваємо ще досі після смак вчорашньої промови бункерного, промови Путіна. Він не сказав нічого нового, навпаки, навіть уникав теми війни. Але на цьому свято вождя, так би мовити, на Росії не закінчилося. Нині на стадіоні в Лужниках влаштували концерт, який має надихнути, чи що, росіян на подальшу підтримку війни. Так, і от поки весь цей шабаш на стадіоні відбувався, аналітики Інституту вивчення війни проаналізували звернення Путіна. Так, і головна теза, що він намагається просто виграти більше часу, аби ця війна переросла в затяжну. Які умови, на вашу думку, для цього потрібні, чи вони є зараз? Росії для того, щоб продовжувати саме затяжну війну, потрібно як мінімум два компоненти, найголовніші. Є і інші, але це ці два найголовніші. Це, по-перше, людський ресурс, по-друге, це технічний ресурс. Є і інші, наприклад, там економічні, політичні, соціальні фактори, які можуть сприяти цьому. Але в першу чергу, затяжна війна – це велика кількість втрат, це досить серйозні втрати. І на сьогодні ми спостерігаємо те, що Росія фактично з 22 лютого 2022 року збільшила свої людські втрати за рік майже в 10 разів. Фактично ми зараз маємо, у січні було 21 700, більше ніж 21 700 втрати російських окупантів в зоні бойових дій. І це ми порівнюємо, наприклад, з 3900 станом на березень 2022 року. Ну, різниця велика. І вони повинні готуватися до того, щоб компенсувати ці людські втрати. Складова технічна – це втрати техніки, танки, ББМ, артилерії і так далі, і так далі. Чи можливо зараз виробництво саме такої кількості техніки? Ні, неможливо. Вони не можуть зараз своїм виробництвом компенсувати втрати техніки. Вони використовують консервовану, вони використовують збереження техніку, ремонтують, відправляють в зону бойових дій. Але це не виробництво, це компенсація втрат за рахунок того, що є на складах. А воно, по-перше, не дозволяє накопичувати ресурс, а по-друге, воно колись закінчиться. Та вони почнуть виходити вже в мінус. Отже, вони можуть розраховувати виключно на людські втрати, щоб компенсувати. А компенсувати людські втрати виключно через мобілізацію. Вони об'явили мобілізацію масштабну? Ні. Їм треба на місяць від 50 до 100 тисяч людей мобілізувати для того, щоб, по-перше, компенсувати втрати, по-друге, для того, щоб створювати нові підрозділи та створювати ударні угруповання. Тобто я не впевнений взагалі, що Росія в її сьогоднішньому становищі може грати в затяжну війну. Її строки, ну, вони обмежені. Не знаю, чи любите ви футбол, але саме про цю гру так трошки зачіплю далі. В черговому своєму інтерв'ю Кирило Буданов сказав, що якщо описувати її війну, власне, футбольними термінами, то зараз у нас рахунок 1-1 і триває 70-та хвилина матчу. Росіяни напали, отже, забили першими, але ми відігрались. Нічия на 70-й хвилині в футболі означає, що решта 20 хвилин цього матчу будуть вирішальними. У нас відбулись гарні заміни, ми укріпили свою оборону сучаснішою технікою, укріпили також напад, і ми на морально-вольових, так би мовити, йдемо до перемоги, тому що Росія зараз відіграється вже за рахунку нічийного. Але московити можуть, як і в футболі, наважитись на таку останню атаку. Чи можуть? Ні, не можуть. Зараз багато казали про великий наступ. Я так розумію, що ми саме про це говоримо. Ну так, ми зараз спостерігаємо їх активізацію. Ми зараз спостерігаємо
за тим, як вони готуються, скажімо так, в деградованому форматі, але все ж таки відсвяткувати це 24 лютого, для них же це все ж таки якась така дата сакральна, знакова, скажімо так. І тому ми повинні бути готові. До чого? По-перше, активізація їх бойових дій по лінії фронту, але не по всій повномасштабно, а по окремим взятим локаціям. Майже в кожному плацдармі є локація, де вони можуть активізувати свої дії. Це не йде мова про якийсь масштабний наступ, ні, треба це розуміти. Це саме інтенсифікація бойових дій виключно на якоїсь ділянці, а не загальному плацдармі. Друге, вони знову ж таки нанесуть ракетний удар по території України, масований. Ну, ми до цього готуємось. Це логічно, бо тільки такий гіпертрафований маньяк, як Росія, може на такі дати влаштовувати ось такі криваві якісь терористичні акти. Тому це для них, ну, це природньо для них насправді. І третій фактор дуже важливий, щоб не було загальної паніки. Майже все контролюється Збройними силами України. Як лінія фронту, так повітряний простір, так і кордон. По кордону, починаючи з Білорусі, продовжуючи вже Чернігівську область, Сумська область, Харківську область, то те, що межує з Російською Федерацією, там зараз знаходяться Збройні сили України у такій кількості, щоб повноцінно зупиняти будь-яку загрозу, яка може знаходитися йти з боку Російської Федерації. До того ж, там облаштовані лінії оборони набагато більш сильніше, аніж це було станом на 22-й рік. Тобто Україна цілком та повністю готова до будь-яких провокацій та несподіванок з боку Російської Федерації. Сама Російська Федерація вже на сьогодні нічим здивувати не зможе. Отже, якщо вона не може нічим якось здивувати, то і загрози не несе. Тим більш, що її ресурс на сьогодні значно гірше, аніж це було станом на 24 лютого 2022 року. Дозвольте уточнити, от саме про 24 лютого, тому що це зараз топ-тема в усіх інформаційних, в усьому інформаційному просторі. В першу чергу закликаємо усіх глядачів не нехтувати повітряними тривогами, тому що ми маємо бути всі обережні, як і 24 лютого, так і кожен день у нас війна. Але все-таки, чи готова Росія, чи має вона достатньо ресурсу, аби здійснити більш масований ракетний обстріл, ніж було до того? Чи все-таки це буде той ракетний обстріл, там, до яких ми, в принципі, я не скажу, що звикли, але які ми вже бачили? Чи як це все може відбуватися все-таки? Який сценарій можливий? Ракетний обстріл, звісно, він буде мати велику компоненту. Середньостатистично, починаючи з 10 жовтня, вони обирали кількісно десь приблизно 70 ракет для прориву нашої протиповітряної оборони. Я не здивуюся, якщо вони зможуть накопичити таку кількість ракет і для цього ракетного обстрілу. Можливо, навіть він буде трохи більший, десь приблизно на 10-20% від цієї середньостатистичного показника. Але він не буде перевищувати, наприклад, сотню ракет. Це зараз технічно та технологічно реалізувати їм для накопичення такого боєкомплекту не те, щоб складно, це, ну, неможливо. Тим більше він не буде відповідати тому, що відбулось 24 лютого 2022 року, тобто більше ніж 160 ракет було зроблено пусков по території України, як авіаційних, так і корабельних і сухопутних. Отже, це буде десь приблизно в середньому десь 70 ракет. Але це не означає, що треба дійсно нехтувати повітряну тривогу. Це не так, бо особливо ми розуміємо, що зараз вони будуть намагатися наносити удари по цивільним об'єктам та якісно більш гіршою номенклатурою ракетного озброєння, аніж це було рік тому. В одному з інтерв'ю ви розповідали, що росіяни вчаться нашої тактики кінжальних ударів. Що це за тактика така і як її застосування росіянами загрожує нашим оборонцям? Вони намагаються саме перейняти цю тактику, коли наступ ведеться по вузькому напрямку, не по широкому фронту, а по якомусь напрямку для прориву оборони і для того, щоб здобути якогось ефекту, коефіцієнту корисної дії від наступу, зайняти позицію
саме по військовому напрямку. Але чому вони стали використовувати це? Бо раніше вони наступали саме по широкому фронту, вони намагалися охоплювати більш широкі якісь плацдарми. Це вони зараз роблять тому, що в них великі проблеми з комплектацією, штатною комплектацією підрозділів. Їм не вистачає необхідної кількості техніки, їм не вистачає необхідної кількості артилерії, щоб закривати повністю увесь фронт, великий фронт. Тому вони можуть це робити тільки по військовому фронту. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Запорізьку область як варіант, зараз там лінія фронту – це майже 100 кілометрів. Але вони не можуть здійснювати наступальні дії по 100 кілометрів цьому фронту. Для цього їм треба хоча б, щоб було сконцентровано в області 90 батальйонно-тактичних груп. А в них всього-навсього їх там 30. Тому вони обирають вузький напрямок, напрямок Оріхів. Є загроза, що саме на 24 лютого розпочнеться наступальні дії в напрямку Оріхів силами майже 9 батальйонно-тактичних груп плюс резерви. І ось саме ця тактика в них, вони намагаються її реалізувати. Але вони реалізовують її з, ну скажімо так, з досвідом совкових методичок. Це така досить токсична суміш, коли вони намагаються чомусь навчитись у Збройних сил України, реалізувати це в своїх діях, але все одно ментально вони знаходяться у формуванні тактичних та виконанні тактичних завдань, вони знаходяться у совковому періоді, і тому в них це виходить досить деградовано. Приклад – Вугледар. Ми бачили, як саме такий варіант спрацював в Вугледарі. Зараз вони мають проблеми з Креміною на Лиман. Вони ніяк не можуть угруповання в 9 тисяч особового складу реалізувати це накопичення сил та засобів, щоб реалізувати повноцінно такий кинжальний удар в напрямку Лиману. Не можуть, тому що ну, скопіювати – це одно, а реалізувати – це зовсім інше. Погоджуємося. З'явилася інформація про потужні вибухи в Маріуполі. Є також дані про прильоти в Дебальцевому, Іловайську, в інших окупованих містах. І одразу ж розпочала з'являтися інформація про застосування Україною далекобійних ракет. Чи могли в нас уже такі з'явитися? Чи дійсно це так? Я не маю такої інформації насправді. Не можу не спростувати, не підтвердити, до того ж, ну і офіційних заяв, яких не було стосовно щодо наявності у нас таких ракет. Але скажу так, ну якщо ми кажемо навіть про Маріуполь, то з деяких позицій все ж таки можливо реактивним снарядом М-31А1 чи А2, стандартний снаряд для М-142 Хаймарс, все ж таки на максимальній відстані, але досягти то тієї чи іншої цілі біля Маріуполя. Тому я поки що не робив би з цього якийсь такий, ну, якусь феноменальну таку новину з того, що ми використовуємо, наприклад, там JLSDB або якийсь інший боєприпас далекої відстані дії. Поки що зачекав би до підтвердження. Тому що, ну, все ж таки, є можливість і стандартними снарядами досягти цієї мети біля Маріуполя. Ну, і зрештою, наші умільці можуть і дешевими безпілотниками долетіти за декілька сотень кілометрів на аеродроми військові російські, тому в умілих руках все спрацьовує, так би мовити. Якщо говорити, якщо говорити про плани, дати, які в головах окупантів, якщо раніше ми згадували цифру 1 березня в їхніх намірах вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей, то тепер якось так непомітно ця цифра стала 31 березня. Так? І тим не менше вони цих планів не полишають. І ще одне місце, ще одна локація, про яку ми постійно говоримо, яка турбує, приковує увагу, це, звісно, Бахмут. І точаться дискусії, чи зможуть наші оборонці вдатись до контрнаступу і одночасно втримати цю фортецю. І президент Зеленський також вперше офіційно заявив, що просто заради того, аби тримати її, ми не будемо витрачати людський ресурс, бо люди – це найцінніше, що у нас є. Яка зараз там ситуація? Все ж таки дуже багато людей дійсно там загинули заради того, щоб це місто стримувало на собі міць російську. Треба розуміти, що взагалі таке Донецький плацдарм, що це не міста, населені пункти, селища, які треба
утримувати виключно для того, щоб їх утримувати. Uh-huh. Їх треба утримувати до того моменту, доколи це доцільно. Наприклад, якщо ми кажемо про Бахмут, то фактично, допоки там працює логістика, безпосередньо це на сьогодні, це траса, наприклад, 0504 південна траса, це траса, це через Хромове на часі в Яр. Отже, допоки там працює логістика, то оборону можна вести досить ефективно. Зараз траси знаходяться під вогневим контролем з боку російських окупантів, але навіть не дивлячись на це, вони продовжують виконувати свою роль. Так само, як і Бахмут виконує свою роль. Він стягує на себе досить великий ресурс російських окупаційних військ. І станом на сьогодні його залишати недоцільно у тому, в тій ситуації, в якій він знаходиться. Я не впевнений, навіть, знаєте, я не впевнений, що до 31 березня може якось критично змінитися ситуація біля Бахмуту, але я впевнений в іншому. Найближчим часом контрнаступу на Донецькому плацдармі відбуватися не буде. Відбуватися не буде, тому що Донецький плацдарм ще досить довгий час буде саме оборонного типу. Контрнаступальні дії можуть відбуватися на інших напрямках. Луганщина, Запоріжжя, Лівобережна Херсонщина. Але Донеччина поки що це виключно оборонний плацдарм. Ну і зарано ще говорити, так як окупанти намагались продемонструвати це, що Бахмут під загрозою оточення. Так, дійсно, ви згадували про часів Яр. Ну, хіба якщо вони якось з того фронту зможуть зайти, тоді можна буде говорити про певні ризики, правильно? Саме так. Особливо ми повинні звернути увагу те, що в них така можливість є виключно, якщо вони з Клещівки реалізують наступальні дії в напрямку Іванівського, тобто переріжуть 0504. Uh-huh. Але вони зараз там знаходяться у полі під постійним вогневим контролем з боку Збройних сил України, нашої артилерії. Тобто їм ще й до цієї траси вони вже декілька тижнів не можуть з Клещівки взагалі підійти на якусь відстань для ведення навіть ближнього контактного бою. Дякуємо вам за ефір. Дякуємо, що ви розказали про актуальну інформацію з фронту. Нашим глядачам нагадаємо, що розмовляли з військовим експертом Олександром Коваленком.